Об 11:40 до рятувальників надійшов виклик про пожежу у будинку за адресою Балакіна, 12. Прибувши на місце події, надзвичайники почали гасити полум'я та рятувати мешканців під'їзду. Коли рятувальники прибули на місце події, квартира була повністю охоплена полум'ям. Негайно було подано всі сили для того, щоб вчасно ліквідувати пожежу. Потім вже, як з'ясувалось, там перебувала одна людина. Вже коли проводили гасіння, з'ясувалося, що ця людина на даний час загинула. Також там проживало двоє осіб, і другої людини на той час, на момент пожежі, не було. Друга людина, яка проживала у квартирі, донька постраждалої Людмила Макієва. Каже, не встигла прийти з водою, як все спалахнуло. Обставини події жінка розбірливо пояснити так і не змогла. Ось такі спички, щоб пішла іскра одразу. Газета її загорілась, я сиділа, нічого при мені. Я одразу, у мене вода, я взяла, і вона в магазині взяла. Я кажу, відкрой, я розумію, ось це все, ось так. Я відкрила, і ось це пішло все на хату. Тобто спички, ось це, і я нічого не могла зробити. Сусіди розповідають, на їхній пам'яті це вже шоста пожежа у цій квартирі. Остання була приблизно півтора місяці тому. Вони неодноразово звертались до відповідних структур, аби якось вплинути на горе сусідів. Говорять, у згорілій квартирі було безліч сміття та відімкнені за борги всі комунікації – вода, світло, газ. Постійно п'яні, постійно піднімали питання на зборах кооперативу. Так у нас же ж люди всі такі, та хай, та якось жалко, от вам жалко, це не перший раз. А туалет вона виливає, да, стоїть на полотна, да, виливає, слухай, я їй відео на мені б дали три кімнати, якщо б я була якась ідіотка, ненормальна. Причину пожежі встановлюватимуть експерти. Юлія Хаврель, Павло Бардиш, телеканал «Центральний».